У Хмельницькому з 300 тисячами населення, бодай третина жителів купували на свята ялинки, які після свят просто викидають на смітник. А можна ці новорічні деревця використати з користю для громади, як от у Хмельницькому. І починається все на полігоні твердих побутових відходів, куди ми зараз і вирушимо. На полігоні біля дробильної машини працюють робітники Хмельницького спецкомунтрансу. Пан Андрій каже, поки агрегат не запущений на повну потужність, а от за тиждень новорічних дерев побільшає. За всю сезон може там і набиратися 10 тонн. Але й тепер новорічні деревця викидають, і вони потрапляють на полігон. Тут ялинки переробляють разом із гіллям інших дерев на щепу. Ну а що ж воно все десь засмічуватися? Процес переробки дерев на щепу не складний, але, каже майстер полігону Едуард Дашевський, ялинок буває настільки багато, що агрегат для дроблення в сезон працює безперервно 12 годин на день. Щепу забирають замовники. Топили нею і зараз топлять, і зараз даємо на баню номер один. Перша лазня комунального підприємства «Чайка» повністю відмовилася від газу та перейшла на тверде паливо, якого треба чимало. Отакої кількості дров, а це 65 кубічних метрів, вистачає на 2,5 місяці, каже опалювач котельні Сергій Удачин. Чоловік додає, використання щепи економить гроші міських платників податків, бо дрова дорогі. Оператор котельні Ілля Шахрай з такою ощадливістю погоджується, бо роботи хоч і додалося, зате в котельні тепер тепло. Якщо їй дають, це для нас добре, економія дров. А то, що має пропадати, воно згорить, то взагалі прекрасно. Зміна опалення на якості послуг не позначилася, стверджує директор комунального підприємства «Чайка». Василь Рибачок особисто все перевіряє, бо відвідує лазню віддавна. Я цю лазню відвідую номер один з 1976 року стабільно. І кращих умов для отримання таких послуг лазневих, як парілка в лазні номер один, я затрудняюсь пригадати. Світлана Поробок, Андрій Лазарук, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.